Добрий вечір. В ефірі програма «Крапки над і». В студії працює Марія Савицька. Сьогодні християни визначають головне свято – Великдень. Привітання і матеріали трохи пізніше у випуску, а зараз до новин зі столиці. Діяльність свого уряду Володимир Гройсман вважає доволі успішною. Такий висновок робимо після прес-конференції прем'єр-міністра, що відбулася цього тижня та була присвячена першому року після формування діючого кабінету міністрів. Економіка, зарплати і пенсії зростатимуть і надалі, впевнений глава уряду. Розпочали захід з видовищної презентації досягнень Кабінету міністрів під керівництвом Володимира Гройсмана. Економіка зросла на 2,3%, середня номінальна зарплата підвищилась на 35,4% і складає 6209 гривень. Місцеві бюджети зросли на 50%, а цього року мають додатися ще 25%. Зібрано 66 мільйонів тонн зернових. Цікаво, тільки уряд забезпечив сприятливу погоду, пільги чи фінансову підтримку аграріям. Сюди ж капітальні інвестиції в аграрну сферу та переробку склали 61 мільярд 980 мільйонів гривень – рекорд за всі роки української незалежності. Цього року на ремонт доріг виділено втричі більше коштів – 30 мільярдів гривень. Інфляція прогнозується на рівні 8,1 проти 12% у бюджеті 2016. Завдяки системним змінам та детінізації митниці отримано додатково 18 мільярдів гривень. 8 мільярдів бюджетних коштів зекономлено завдяки системі ProZorro. Прем'єр одразу ж уточнює – це досягнення не конкретно даного періоду, це процес, в якому ми всі беремо участь. Наприклад, ми, каже глава уряду, взялися за дороги, але 95% все ще у незадовільному стані. Для демонстрації можливостей реальних реформ Володимир Гройсман неодноразово, хоча здебільшого побічно, проїхався по попередниках. Якби 10 років тому розпочали системні зміни, сьогодні б жили у зовсім іншій країні. При цьому, коли журналісти поцікавились, чи слід чекати позитивних змін від реформ нинішнього уряду лише через 10 років, прем'єр-міністр зазначив, що покращення буде поступовим, адже планується щорічний розвиток і зростання. Окремо торкнувся пенсійної реформи, зазначивши, що з 1 жовтня відбудеться осучаснення пенсій. Приблизно 1 мільйон 308 тисяч українських громадян отримують підвищення пенсій до 200 гривень. 1 мільйон 208 тисяч громадян, майже 209 тисяч громадян, отримують підвищення пенсії при сьогоднішніх цінах, при сьогоднішньому курсі валют від 200 до 500 гривень щомісячно. 1 мільйон 993 тисячі, тобто майже 2 мільйона українських громадян внаслідок цієї реформи отримують підвищення пенсії від 500 гривень до 1 тисячі на місяць. Це не разова подачка, яку деякі політикани намагались робити для українських громадян. Ще 1 мільйон і понад 100 тисяч громадян отримують підвищення на суму понад 1000 гривень. Таким чином, 9 з 12 мільйонів українських пенсіонерів будуть отримувати підвищені пенсії, котрі планують з жовтня не оподатковувати. Звісно, для реалізації всіх цих планів необхідна підтримка парламенту. Щодо запланованого продажу землі, прем'єр заспокоїв. Жодного сантиметру української землі іноземцям. Жодного сантиметру. Наша позиція, що ми не підтримуємо відкриття ринку для великих корпорацій і холдингів. Ми вважаємо, що треба запустити ринок для українських громадян, фізичних осіб, які можуть між собою продавати землю, яка їм належить. Мова йде про те, що якщо у вас є пай, і ви хочете його обробляти, ви можете обробляти. Якщо ви хочете його продати, то ви можете його продати сусіду, якщо це ваше є бажання. Але мають бути обмеження, тобто в одні руки для однієї людини не більше 200 гектарів. Чому Україна все ще на одному з перших місць за обсягами корупції, цікавляться журналісти. Із цим ганебним явищем багато років не боролися. Тепер ми почали, відповідає глава уряду. Це рахова пухлина, яку треба вирізати в Україні. І те, що створена сьогодні вся законодавча база для боротьби з корупцією, вважаю, що це дуже серйозний крок вперед. Якщо робити вимірювання корупції, умовно кажучи, в 16-17 рік і там до 14-го року, то можливо сказати, ми побудували всю з вами інфраструктуру ефективної боротьби з корупцією. НАЗК, НАБУ, спеціалізована антикорупційна прокуратура. Найближчим часом буде реформа судової системи в цій сфері теж. Сьогодні найслабший ланцюг в боротьбі з корупцією – це український суд, який в жовтні місяці почав реформуватись. І от дуже важливо, щоб ця реформа була проведена достатньо ефективно.
Всі 5 запланованих реформ Володимир Гройсман планує провести до середини поточного року. Йдеться, нагадаємо, про продаж неефективного державного майна, створення потужного класу фермерів, які володітимуть землею, а також про реформи систем охорони здоров'я, освіти і пенсійної. Федір Бондар, Крапкінат і. Ми подивилися матеріал про результати прес-конференції голови уряду Володимира Гройсмана. І у нас в студії є людина, готова прокоментувати слова прем'єра. Це політтехнолог Андрій Острів. Пане Андрій, доброго вечора. Вітаю вас у нашій студії. Ну, власне, запитання у мене таке. Прем'єр багато говорив про підвищення пенсій, про ресурси, зростання економіки. Чи дійсно це може бути у нас в країні і найближчим часом? Як ви вважаєте? Кроме того, що він говорив о підйомі пенсії і економіки, він ще дуже багато речей говорив. Я хотів би потім привести впоследствии кілька цитат. Але що стосується економіки, я можу сказати наступне, що в даній економічній моделі нашого государства, де ми непрерывно беремо кредити, ручное поднятие цен, ручное поднятие пенсий, зарплат, оно скорее имеет более негативные последствия, нежели стимулирует каким-то образом экономику. То есть фактически происходит... Каким чином це взагалі може стимулювати економіку? Якобы некоторые люди, которые, в принципе, далеки от экономики, считают, что тем самым увеличится покупательная способность. В самом-то деле это включается станок, количество денег увеличивается, гривневая масса увеличивается, чем, естественно, просаживается курс в отношении мировых валют. Поскольку мы импортозависимые, и у нас значительно превышает импорт к экспорту, то деньги мы должны будем покупать иностранные, чтобы приобрести их товары. Ну, товары и услуги, я бы даже сказал. Поэтому такие шаги, собственно, имеют сугубо социальный характер и соответствуют, в принципе, вот, ну, чаяниям социальным людей. Но это ни в коем случае, по моему мнению, не стимулирует экономику. Певним чином це популізм і, наскільки ми розуміємо, така собі підготовка, початковий етап підготовки до виборів. Ну, як це завжди буває, так? Я думаю, що це не підготовка к виборам, тому що, во-первых, це дуже рано робити. Ну, якщо б це робилось перед виборами, це робилось б за півтора місяця. Ну, це вже взагалі було б так грубо. Ну, так делается, это так работает, потому что за полгода еще найдутся проблемы, и люди забудут об этом повышении. Ну, то есть это тут память людская в этом плане достаточно коротка. Что касается популизма, я бы не назвал это популистическим высказыванием, я бы опять повторюсь, это скорее всего ответ на социальные вызовы. На социальные вызовы того, что сегодня пенсионеры не в состоянии оплатить коммунальные услуги, повышенные тарифы, и это какой-то способ как-то удержать практически разваленную экономику страны. Але ж йдеться про підвищення від 200 до 1000 гривень, це не ті гроші, які б могли виправити ту соціальну ситуацію, про яку ви кажете. Абсолютно вірно. Я вам більше того скажу. Для того, щоб справити цю ситуацію, необхідно уменьшити налогове бремя на одного працюючого чоловіка. Тобто у нас сьогодні соотношення людей, которые зарабатывают деньги, к людям, которые содержатся за счет бюджета, включая пенсионную программу, 1:3. То есть каждый работающий сегодня человек кормит трех. Это и бюджетников, это и пенсионеров, и социально защищенных групп. Это очень большая нагрузка, на каждого работающего и на каждый бизнес. Соответственно, стимулировать экономику, по моему мнению, нужно исходя из создания прозрачных возможностей для бизнеса и для инвестиций. К сожалению, сегодня мы этого не можем сделать, потому что есть один огромный факт, который сильно портит инвест-привлекательность Украины. Это боевые действия на востоке страны, которые находятся в неконтролируемом состоянии. Минские, соответственно, так называемые Минские угоды, которые, собственно говоря, не имеют особой юридической силы, то не выполняются, то есть люди боятся вкладывать, боясь потерять и боясь, ну, каких-то вот таких
форс-мажорних обстоятельств для свого бізнесу. Але ж причина не лише в цьому, не лише у проведенні бойових дій на території України. Де гарантії? Гарантій не було і раніше, особливо у інвесторів. Давайте будемо відвертими. Скажемо, в будь-якому випадку, смотрите, завжди була можливість обратитися через європейські інструменти, через мирові інструменти, и апеллировать к стране уже, да, если каким-то образом нарушались законы иностранных инвесторов. Сегодня страх не того, что эти институты не работают на территории Украины, а страх того, что территории могут попасть в руки вот таких вот сепаратистов или бандитов, или каких-то вот таких групп. Потому что каждый инвестор себе четко отдает отчет в том, что когда в стране происходят боевые действия, любые боевые действия, это и увеличение количества оружия на руках у населения, и много других факторов, плюс психологический фактор людей, вернувшихся с войны, он негативно сказывается на инвест-климат. Давайте, я бы хотел все-таки, чтобы мы не отвлеклись. Андрей, буквально у нас одна хвилина. Я хотел бы, лично для меня Владимир Гройсман достаточно симпатичен как политик. Я бы не сказал, что он лучший, но лучший из худших, я бы его так назвал. И есть еще очень... Добро, что он нас не чует. И есть несколько моментов, которые он, как по мне, кажутся очень интересными. Например, его заявление об олигархах, где он сказал, цитирую, «Я полностью независим от любого, я зависим от Господа Бога и своих взглядов». Это хорошая тенденция, будем надеяться, что это так и есть. Хотя сегодня мало политиков, очень независимых от олигархов, включая нашего президента, которого тоже можно назвать олигархом в определенной степени. О президенте он говорит о том, что очень много с ним общается, и о России. Принципиальная позиция у России его такова, что мы в любом случае все равно все вернем, и нам Россия заплатит за это вторжение. Это такой государственный путь этого уровня, говорит о нерушимости движения в Европу, невозможности договориться, сторговаться, чтобы предать национальные интересы. Вот это, я считаю, были очень важные посылы и для России, и для наших европейских и американских партнеров. Що ж, пане Андрій, в цьому блоці ми будемо ставити крапку. Ми зустрінемось з вами в цій студії трохи пізніше, а ми продовжуємо. І зараз до подій місцевих. Я пропоную подивитися наш традиційний калейдоскоп, в якому стисло про головні події тижня, що минає. Понеділок, 10 квітня. Миколаївщина зустріла бійців Нацгвардії, які повернулись з відрядження до зони АТО. Зустріч відбулась біля пам'ятного знаку. Його відкриття було заплановано саме на приїзд цієї групи. Гранітною стелою вшановують пам'ять загиблих військових частини. Розширити свої знання в галузі народної творчості – таку можливість мали керівники вокально-хорових колективів в області. На базі Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв відбувся семінар з підвищення кваліфікації. Організував його Миколаївський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи, який давно співпрацює з університетом культури. Вівторок, 11 квітня. Цього дня відзначають Міжнародний день визволення в'язнів концтаборів. З цієї нагоди відбулось покладання квітів до пам'ятного знаку, який встановлений на місці колишнього концтабору «Шталах 364». За роки нацистської окупації тут кожного дня гинуло близько 15-20 військовополонених та мирних жителів. Пенсійне законодавство та соціальний захист ветеранів Другої світової війни обговорювали на засіданні президії Миколаївської обласної ради ветеранів. Одним з головних питань порядку денного було відзначення 30-річчя створення обласної організації. Вперше на пленум миколаївські ветерани зібрались 14 березня 1987 року. Миколаїв зробив ще один крок на зустріч безбар'єрності та працевлаштування учасників антитерористичної операції. Відбулося урочисте відкриття Центру дослідження зайнятості, який сприятиме забезпеченню роботи особливих груп людей. Середа, 12 квітня. Постріли на мирній території. У самому центрі міста невідомі напали на миколаївського активіста, радника міського голови та волонтера Дениса Барашковського. Двоє зловмисників підстерегли Дениса біля під'їзду будинка. Нападники застосували балончики з сльозогінним газом, здійснили кілька пострілів. А ще 12 квітня відзначається Всесвітній день авіації та космонавтики. До цієї дати у Миколаївському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти відбувся обласний форум юних шанувальників фізики та астрономії. Зустрічі відбуваються вже близько 30 років. Основна мета – заходу розкриття талантів молоді у галузі фізики. Четвер, 13 квітня.
День обласної ради в Очакові. На меті виїзного засідання депутатів – перевірка роботи керівництва міста, турбота населення та найперші кроки у вирішенні найгостріших питань району. Поки районом курсують інші депутати та особисто спілкуються із представниками сільрад, за планом у очільника обласної ради Вікторія Москаленко був короткий огляд загальних питань на перше – створення об'єднаних територіальних громад. В Миколаєві з'явилась перша алея сакур. Висадили молоді дерева у сквері пам'яті загиблим ліквідаторам Чорнобильської катастрофи, що розташований по проспекту Миру. У заході взяли участь представники міської влади, а також японська делегація. Навіть воїн вклоняє голову, коли розцвітає сакура. Миколаїв став одним з 20 міст, в якому висаджуються сакури до 25-ї річниці співпраці України та Японії. А ще цього дня всі бажаючі мали можливість безкоштовно обстежитись у обласному шкірно-венерологічному диспансері. Огляд городян відбувся в рамках Всеукраїнського дня діагностики меланоми. Меланома – одна з найбільш злоякісних пухлин шкіри, яка протягом першого року після встановлення діагнозу може призвести до смерті. П'ятниця, 14 квітня. Реальність теперішнього часу – погляд в майбутнє. В Миколаєві відбувся семінар, присвячений національній безпеці України. Громадськість разом з експертами обговорили проблеми та перспективи розвитку держави. Адже що може бути важливішим, ніж безпека країни? Це стосується не лише чисельності та підготовки Збройних сил і внутрішнього врегулювання конфліктів на території держави. Левову частку в безпеці відіграє економічний стан країни. Доступність – це для всіх. Таким був один з основних меседжів тренінгу проєкту «Inclusive Friendly», слухачами якого стали представники вищих навчальних закладів шкіл міста та вихователі дитячого оздоровчого табору «Дельфін». Учасники тренінгу, прослухавши теоретичну частину, дізналися, як саме можна допомагати людям з певними фізичними обмеженнями та навіть мали можливість відчути на собі, як це – нічого не бачити або пересуватись на візку. На Миколаївщині з'являється все більше місць для дитячого дозвілля. У Пересадівці відкрили новий ігровий майданчик. Ініціаторами встановлення його стали жителі селища. Саме вони звернулись до місцевих депутатів, створили проєкт майданчика та активно брали участь у його зведенні. І зараз ще одна наша традиційна рубрика «Гаряча лінія» про кількість та характер звернень до голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка. За тиждень з 7 по 13 квітня на гарячу лінію керівника області надійшло 239 дзвінків. З них 205 – звернення фізичних осіб, 33 – анонімні повідомлення, одне – звернення юрособи. У 161 випадку була потрібна консультація, 65 – звернень оперативно вирішені, ще 13 – зараз знаходяться на контролі. В розподілі дзвінків по кластерам враховували тільки неанонімні звернення. Найбільше число їх було отримано від жителів міста Миколаєва – 115 дзвінків або 56%. Ще 7% склали звернення мешканців міст обласного значення, їх 15. Решта – 76 звернень або 37% надійшли з різних районів області. Основними темами звернень цього тижня стали охорона здоров'я, комунальні послуги, інфраструктура та соцзахист – 15, 15, 12 та 11% відповідно. Спільно вони посідають 53% від загального числа звернень. Найбільше звернень цього тижня надійшло зі Снігурівського, Вітовського, Миколаївського, Арбузинського та Кривоозерського районів. Основними темами по Снігурівському стали субсидії, пільги, по Вітовському – перевезення і соцзахист. В Миколаївському – господарське питання, свавілля посадовців і соцзахист. Серед звернень по Арбузинському та Кривоозерському районах представлені різноманітні тематики, чітко виражені акценти відсутні. Кількість звернень по великих містах області розраховувалась як кількість дзвінків на 10 тисяч чоловік населення міста. Найбільше їх надійшло з Миколаєва – 2,3. За ним йде Вознесенськ, що має 1,4 дзвінків на 10 тисяч чоловік населення. З Первомайська надійшло у середньому 1,2 дзвінків. Замикають список Очаків і Южноукраїнськ по 0,7 і 0,3 дзвінків на 10 тисяч населення відповідно. У Палаці культури Головного управління Нацполіції в області відбувся спільний брифінг керівників правоохоронних органів Миколаївщини. У цьому заході взяла участь і наша знімальна група. На брифінгу обговорювалися питання щодо роботи у першому кварталі цього року та розслідування резонансних кримінальних справ. Звітували про підсумки роботи Тарас Дунас та Юрій Мороз. Як за підсумками 9 місяців, за підсумками року, так і за підсумками першого кварталу рівень розкриття тримається вище середньодержавного. Область твердо наближається до того, що ми війшли в десятку областей по тих показниках, які рівняють
наші відомства нас щодо стану розкриття злочинності. Більше цього вам скажу, що область займає перше місце в Україні щодо розкриття злочинів минулих років. Обласний прокурор розповів, що в регіоні на 19,5% зріс рівень скоєння злочинів у стані алкогольного сп'яніння. Тож він готовий підтримати ініціативу органів місцевого самоврядування щодо обмеження продажу алкогольних напоїв у нічний час. У нас відбувається ріст злочинів скоєних неповнолітніми. Це фактично у нас на 36% зросла кількість скоєних злочинів таких неповнолітніх. Як правило, це майнові злочини, так, кажуть вони. Але це теж свідчить про те, що необхідно більше уваги приділити роботі служби у справах дітей, органи місцевого самоврядування, щодо зайнятості дітей в позаучбовий час. Дунас повідомив, що незадовго до брифінгу у прес-службу прокуратури надійшло 6 питань від ЗМІ, 3 з яких стосувались тотального диктанту з російської мови, який зірвали проукраїнські активісти. Питання воно таке і ніби і актуальне, але все ж таки воно, його, щоб дати на нього відповідь, треба розбиратися по суті, що стосується заяв і звернень. Якщо вони надійшли на адресу правоохоронного органу такі заяви і звернення, то ми піднімемо їх, подивимося, яка правова оцінка з цього приводу дана. Прокоментував і напад на депутата Миколаївської облради Федіра Барну. Він зазначає, що цей злочин має політичний характер. На сьогоднішній день підозри ще немає, але є вже встановлений круг осіб, якими вважаємо, що реально причетні до скоєння цього злочину. За мовників я ще не можу, ну скажімо, для себе навіть не розумію, але виконавців вже приблизно мене є. Тарас Дунас зазначив, що завдяки сприянню Служби безпеки України правоохоронцям було викрито нарколабораторію в Ізмаїлі Одеської області, синтетичні засоби якої загальною вартістю до 1 мільйона гривень поставлялися в Миколаїв. Ми підозрюємо, що ці синтетичні заходи використовувалися в так званих закладках, зокрема і звучить оці написи, і це є цей наркотик, який також використовується в тих закладках. Користувачами цього всього об'єму могло стати від 500 до 1000 людей. Ми фактично попередили такий об'єм закладок, і це є певна наступальна робота. Також стало відомо, що прокуратура Миколаївської області не збирається перевіряти справжність медичної довідки про смертельну хворобу, на підставі якої суд випустив на волю Олексія Казімірова, який збив насмерть 20-річну студентку. Особа виконала свій обов'язок перед державою, виконуючи законодавство, і понесла відповідні висновки і покарання відповідно до чинного законодавства. Що стосується наступних дій, ну що, я ж біля нього працівника поліції не поставимо, кажуть, це він повинен. Якщо він буде вчиняти інші наступні дії, які будуть містити ознаки кримінального, це буде обтяжуючою ознакою. Обласний прокурор також доповів про роботу щодо діяльності і обвалу Миколаївської фінансової піраміди ВІКСІ. На даний час ми зібрали 87 заяв потерпілих. Процес зібрання заяв потерпілих триває. Каже, кожен, хто постраждав і вважає себе потерпілим, має можливість звернутися правоохоронні органи для того, щоб ми реалізували їхнє право. Тривають ряд експертиз, які пов'язані з дослідженням інтернет і комп'ютерної техніки з цього приводу, після завершення яких ми зможемо дати висновок з приводу наявності ознак складу такого злочину, як шахрайство. Прокурор Миколаївської області Тарас Дунас запевнив, що має намір особисто оголосити депутатові облради Сергію Чмирю підозру про побиття голови Арбузінської районної державної адміністрації Олександра Палія. Ми отримали висновки комплексної експертизи, які вказують, підтверджують обставини нанесення тілесних ушкоджень при тих обставинах, які він розповідає, тому що там було дві групи людей, які давали зовсім інші покази по обставинах цієї ситуації. І важливо було отримати висновки так званої ситуативної експертизи, комплексної, яка би дала можливість, чи може при тих обставинах, які називає сторона, і при тих обставинах, які називає інша сторона, отримати ті чи інші тілесні ушкодження. Головний прокурор області визначився з пріоритетними напрямками роботи найближчим часом. Це боротьба з торгівлею людьми, випадки якої трапляються в області, а також вивезення українських жінок в інші країни з метою поневолення. Прокурор завірив, що скоро покладе край таким випадкам і нагадав про гарячу лінію прокуратури, на яку слід повідомляти подібні факти. Світлана Кльосова, Олександр Пан, крапки над «і». Вже кілька тижнів не вщухають пристрасті навколо справи колишнього очільника обласного управління охорони здоров'я Маргарити Капусти. Прокуратура її звинувачує в умисному і корисливому злочині, який мав би привести до протиправного збагачення. Областю управляє не офіційна влада, а тіньова. І всі тут, хто сидить, це прекрасно знає. До тих пір, поки слово «мультик» в цьому місті, в цій області викликає не спогади про мультфільми, а спогади про ОПГ і трупи, прокуратура не справляється з покладеними завданнями.
Я зрозуміло висловлююся? Цю заяву генеральний прокурор України зробив 1 липня 2016 року, коли представляв нового прокурора області Тараса Дунаса. Попередній, за словами Луценка, мав тут занадто міцне коріння, відтак очікувати від нього ефективної роботи було марно. На нового керівника відомства покладали великі сподівання. Львів'янин, жодних зв'язків, поновить справи, які тягнуться ще з часів Майдану. Нарешті покарає всіх тих, хто займався розпаленням ворожнечі в області. Втім, дива не сталося. Гучні заяви не мають ніякого продовження. Справи по згаданому Луценком мультику, наприклад, зникли. Просто замислитись, вони зникли з прокуратури, про що заявив прокурор області. Але результати своєї роботи демонструвати таки треба. І прокуратура взялась за охорону здоров'я. До єдиного реєстру досудових розслідувань ця справа була внесена всередині минулого року. А згодом головному фігуранту, екс-начальнику управління Маргариті Капусті, було повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Та нібито, перебуваючи на посаді, вчинила умисний і корисливий задум, який міг привести до протиправного збагачення. Власне, історія наступна. Обласна лікарня мала придбати так звані витратні матеріали для гемодіалізу на суму понад 25 мільйонів гривень. На загальнодержавному порталі було опубліковане відповідне оголошення про закупівлю їх одним лотом. А далі начебто почався тиск на тоді що головного лікаря Віктора Відяпіна. Від нього вимагали вплинути на тендерний комітет лікарні, аби той відмінив закупівлю. Або провів процедуру часткового придбання, використавши всього 6 мільйонів. А ще 19 повернулися б до бюджету. З метою проведення повторного тендеру на умовах, які повідомлять Відяпіну додатково. Певний час збирали матеріали, а на початку квітня поточного року в обласному управлінні охорони здоров'я почались обшуки. Представники прокуратури на чолі із заступником головного прокурора Миколаївщини Степаном Божило перевіряли документацію управління. І відбувалося це за зачиненими дверима. Переписка, тендерна документація, дані щодо суб'єктів підприємницької діяльності, які приймали участь в тендерах, і інша там, скажімо так, службова документація, яка нам дає необхідне поле діяльності, дає нам можливість аналізувати ці документи з метою просування слідства в подальшому. Цілком можливо, що знайденого про обшуку вистачило для того, аби прокуратура почала вимагати запобіжного заходу. І 10 квітня відбувся суд. До нього Маргарита Капуста з'явилася за першою ж вимогою. Були у залі засідання народні депутати, готові взяти колишнього посадовця на поруки. Адже прокуратура вимагала 10 мільйонів гривень застави. Втім, у клопотанні прокуратурі суд відмовив, жінку відпустили під особисте зобов'язання. Чи дійсно намагалася Маргарита Капуста вплинути на дії Віктора Відяпіна? Насправді питання друге, цікавіше інше. Колишній керівник управління таки не змогла досягти мети. Відяпін виконувати вимоги відмовився. До того ж, головний лікар обласної лікарні не підпорядковується керівнику управління. Враховуючи все це, збитків державі нанесено не було, і прокуратура оголосила про підозру у зловживанні службовим становищем, яке могло б привести до тяжких наслідків. Могло б, але цього не сталося. Сьогодні, на думку багатьох, ця справа не має під собою серйозного підґрунтя і не робить честі працівникам прокуратури. Лаври краще заробляти на тих справах, де злодій дійсно був спійманий за руку, де є безапеляційні докази. А звинувачення на адресу Капусти будуються на свідченні єдиної людини. Втім, якщо генеральний прокурор заплющує очі, наприклад, на дії Сергія Пашинського, про якого вже відкрито кажуть, він наживається на військових, то не слід очікувати гучних справ від прокуратури місцевої. Тут заплющувати очі зручніше, а натомість демонструвати притягнуті за вуха показові прочуханки. Добрий вечір, пане Тарас. Ви були у суді, коли тривало засідання по справі Маргарити Капусти, свою думку висловлювали і в соціальних мережах, тож хотілося б почути ваш коментар стосовно цієї справи. Що стосується справи відносно Маргарити Капусти, то на мою думку, що вона є чистою водою сфабрикованою справою. Я ознайомлений із підозрою окремими її фрагментами, які є у відкритих джерелах, в тому числі на сайті прокуратури Миколаївської області. І якщо чесно, я не можу зрозуміти, як за припущеннями головного лікаря пана Відяпіна, людини солідної, авторитетної в медичному середовищі, вибудована справа за однією з статей, якою підозрюють Маргариту Олександрівну Капусту у тому, що вона мала наміри вплинути на результати тендерної комісії, хоча вона не є її членом, стосовно закупівель медичних препаратів, в
тому числі для гемодіалізу, наслідки чого не з'ясовані і збитки не визначені. Розумієте, дуже багато риторичних запитань, але я думаю, що і органи прокуратури, і органи слідства, і відповідно судді покажуть майстер-клас і все-таки доведуть, що безпідставність, неаргументованість і припущення, які були висловлені у даній підозрі, вони не знайдуть свого подальшого логічного продовження. Я зі свого боку на стороні справедливості, законності і, звичайно, об'єктивності. А у мене ще таке запитання, як ви вважаєте, навіщо все це відбувається і чому об'єктом стала саме Маргарита Капуста? Моя позиція як народного депутата дуже проста. Я за те, щоб наші органи прокуратури, суду, правоохоронні органи були реформовані. До справи прийшли молоді, амбітні люди. І кожна з таких справ, в тому числі резонансна, а я вважаю цю справу резонансом, були розслідувані відповідно до чинного законодавства. Я не хочу бачати в тому якісь підводні камені. Я переконаний в тому, що прокуратура Миколаївщини, так само як і суди Миколаївщини, вони змінилися, вони стали кардинально іншими і якісними. Тому я вірю, що ті всі непорозуміння, які мали місце довкола цієї справи, вони будуть як пісок крізь пальці. Я хочу вірити в мудрість і справедливість людей, які охороняють закон. Пане Тарасе, ще одне запитання у мене до вас. Я знаю, що ви давали певний запит стосовно нього. Ще кілька слів. Так. Що стосується безпосередньо функціонування Миколаївської обласної клінічної лікарні, то в зв'язку з тим, що пан Віктор Відяпін зацікавлений особливостями проведення, на його думку, сумнівного конкурсу по закупівлі медичних препаратів, у мене, як у народного депутата, взагалі виникають запитання, чи мали подібні випадки мати місце у попередні роки. Тому разом із групою народних депутатів України ми зробили запит на Генерального прокурора України, на міністра внутрішніх справ і на голову Державної аудиторської служби України з тим, аби перевірити можливі факти зловживань з боку членів тендерного комітету протягом 2010-2017 років. Я думаю, і громадськість, і мешканці Миколаївської області, колишні і нинішні пацієнти Миколаївської обласної клінічної лікарні повинні знати правду. Крім всього іншого, я переконаний в тому, що результати цього розслідування будуть об'єктивними і якомога швидкими. До речі, сьогодні заступник голови Верховної Ради України Ірина Геращенко зачитала цей запит, а це означає, що фактично з наступного тижня він почне бути опрацьований згаданими вище органами слідства, прокуратури, правоохоронними органами в тому числі. Ну що ж, будемо сподіватися на справедливий вирок і висновки. І ми, я дякую за коментар. На все добре вам. Так, дякую вам. І ми повертаємось до розмови з нашим експертом, з політтехнологом Андрієм Острівим. Андрій, ну, власне, ви почули коментар народного депутата Тараса Кременя. Власне, я так вважаю, що ви відслідковуєте ті події, які відбуваються в Миколаєві. Ви знаєте ситуацію, яка склалася з колишнім начальником управління. Хотілося б почути вашу думку з цього приводу. Власне, я хочу повторити те питання, яке поставила Тарасу Дмитровичу стосовно того, навіщо взялись саме за Маргариту Капусту. З чим це може бути пов'язане? Есть два момента, на которые имеет смысл обратить внимание при анализе этой ситуации. Ну, начнем с того, что у нас есть целая серия таких скандальных достаточно дел, связанных с областной госадминистрацией. И не только с областной госадминистрацией, но и с депутатским корпусом областного совета. Если говорить о политическом окрасе Маргариты Капусты, а именно провести параллели между тем, что бывший губернатор Вадим Мериков принадлежал к Народному фронту и являлся, ну, очень близким человеком к Арсению Петровичу Яценюку,
то, в принципе, можно провести параллель в том, что защита народофронтовцев Маргариты Капусты имеет вполне законный характер. И поэтому, собственно, депутаты именно этой политической силы за нее вступились. Что касается возможной политической расправы, для чего это? Ну, Народный фронт сегодня имеет такой низкий рейтинг, что таким способом его хоронить смысла не имеет. Вполне возможно, что имеет место определенные, скажем, киевские договоренности, может быть, и такие громкие дела могут быть использованы в торгах в Киеве. Это если поискать какой-то конспирологический смысл. Что касается... Если спуститься на грешную землю, то в принципе подобные дела давно ожидаемы от власти. То есть громкие скандалы, связанные с преступными схемами, взяточничеством и так далее. Но мы можем проследить, начиная с задержания экс-вице-губернатора Романчука и заканчивая сегодня подозрением Маргарите Капусте. При этом стоит отметить, что она написала заявление на увольнение. И, собственно говоря, тут речь уже шла не за ее место. Поэтому такие детали вносят определенные, скажем, определенный окрас в эту ситуацию. Ну, добре, якщо ми говоримо про гучні справи, чому немає справ стосовно тих посадовців, які висловлювали свої певні думки у 2014 році? Чому вони закриті або нічого взагалі не відбувається? Це ж гучніше було б. Я дуже часто говорив і буду повторяти о том, що постмайдановська Україна має одну положительну тенденцію, яку не можна не відмітити. Це реакція системи на своїх нерадивих служителів. Кто бы как ни критиковал, например, ту же полицию, то те полицейские, которые попадаются на взятках или там на каких-нибудь служебных подлогах, их полиция, не сохраняя такой псевдо-честь мундира, не защищает, а отдает, собственно говоря, на волю суда. То же самое приблизительно и здесь. Вы понимаете, что по большому счету система не изменилась, и система будет всегда закрывать свои старые грехи. Очень модная раньше риторика «попередники», в принципе, носила только популистический характер, а фактических дел не имела. Возможно, мы стоим на пороге того, что действительно эти дела наконец-то дойдут до, скажем, до логического завершения. Говоря о более серьезных игроках, я так понимаю, вы спрашиваете о государственном уровне чиновников, дела в отношении которых не расследуются. Тут несколько и сложнее, и проще. С одной стороны, вроде, знаете, есть такой принцип, все знают, что он вор, но доказать никто не может. Потому что мы все-таки не беспредельное государство, и мы должны придерживаться рамки законов. И вот Тарас Дмитриевич отметил, что все должно быть по закону. Мне просто хотелось бы ему самому вопрос задать, а если Маргарита Капуста окажется виновной, и вина ее будет доказана, он сложит мандат свой, поскольку он поручился за нее? Ну, это такое... Поручительство... Это просто, наверное, риторические вопросы, больше такой имиджевого характера. Но вместе с тем, я согласен с позицией, что должно быть неупереджене судове слідство, яке має зробити свої відповідні висновки. Возвращаясь к вашему вопросу, могу сказать, что политическая воля очень сильно зависит от того, расследуются такие дела или нет. Если проследить наших генеральных прокуроров, в ведомстве которых это было до, ну, вот этот постмайдановский час, то можно сказать, что ни у одного из прокуроров в действительности не появилось такого желания и возможности довести такие дела резонансные до конца. Чему? Этого, скорее всего, вызвано и какой-то политической определенной состоятельностью и отсутствием, соответственно, воли, самой воли довести такие дела до конца. Я думаю, что если говорить о доказательной базе, я думаю, что доказательная база была бы очень, очень быстро собрана при наличии желания. Потому что большие схемы, в них задействовано столько маленьких людей, которые при давлении быстренько расскажут все, что знали. И собрать в кучу пазлики не представлялось такой возможности. Хотя вообще ваш вопрос очень правильный, я бы его, наверное, задал бы президенту нашей страны. На жаль, у нас в студии вы, а не президент. Ну що ж, будемо сподіватися на
наявність політичної волі. Я дякую вам за коментарі і на все добре. Спасибо. День космонавтики 12 квітня відзначали і в Миколаєві. Може виникнути питання, де ми, а де космос? І учасники науково-практичної конференції, ініційованої учасниками Південної аерокосмічної науково-дослідницької асоціації, впевнено відповідають набагато ближче, ніж вам здається. Звісно, космонавтів в нашому місті не готують, хоча на території Центру підготовки авіаційних фахівців є унікальне обладнання, завдяки якому це можна робити. Принаймні, на певному етапі. Внесок місцевих фахівців у розвиток космонавтики та засвоєння простору полягає дещо в іншому. Миколаївські науковці, наприклад, вивчають вплив сонця. Серйозні розробки є в медичній галузі і не лише. Це техніка, це наука, це медицина. В общем, практически охватываем все, что в себя вмещает космонавтика. Это же очень сложная отрасль, поэтому мы должны были это все отражать. Крім того, важливим аспектом є психологічна складова. Говоримо ми про космонавтику або надзвичайно близьку до неї авіацію – байдуже. Готовність піднятися у небо, працювати зі складним обладнанням має бути цілком свідомою. І цьому, ви здивуєтесь, навчають у миколаївських вишах. З точки зрения психологии тоже представляю, насколько интересно сейчас и для наших студентов, которые сейчас принимают участие в конференции, услышать вот эти экстремальные условия, в которых работает человек. То есть мы говорим не только о технических задачах космонавтики, мы говорим еще и о задачах психологического обеспечения, мы говорим еще о задачах организационного. И кроме всего прочего, мы, конечно, понимаем, что космонавтика – это такая наука, это такая область техники, которая объединяет все. Поэтому с развитием космонавтики в Николаеве потихоньку будут развиваться и другие отрасли. В роботі складних технічних систем – авіаційних, морських, наземних або підземних – завжди треба враховувати людський фактор. Насправді це найбільш вразлива ланка. Психологи працюють над тим, аби мінімізувати цей фактор, адже ціна помилки може бути надзвичайно високою. Але і психологи можуть помилятися. Проблема отбора. Дело в том, что существует и ошибка того, кто проверяет и аттестирует данных специалистов. То есть это ошибка самих психологов, осуществляющих и подготовку, и отбор. Она сегодня существует. Дело в том, что только 60%, 65% – это точность нашего отбора. Ще один вагомий внесок у розвиток космонавтики не тільки в Україні, а й в усьому світі робить Миколаївська астрономічна обсерваторія. 195 років фахівці її займаються астрометрією. Останнім часом, говорить головний миколаївський астроном Олександр Шульга, доводиться виправляти те, що наробила космонавтика. Фахівці спостерігають за космічним сміттям. Ми ведемо є сайт, так називаємо Українська мережа оптичних станцій УМОС. На ньому можна бачити те, що является конечным результатом наших действий вот в этом направлении контрольно-космического пространства наземными способами. Ну, поэтому мы находимся, то есть мы понимаем, что вопрос контроля космического пространства за счет нарастания космического мусора достаточно актуальный, важный. Ну, вы знаете, да, там в течение приблизительно каждые 10 дней космический МКС меняет свою траекторию за счет того, что подходит какой-то обломочек. Любой обломок 5 копеек – это смерть для МКС. Поряд із тим важливим є і літопис. Багато фахівців, чий внесок у розвиток космонавтики та авіації є значним, залишається за лаштунками історії. Цю несправедливість намагається виправляти Валерій Соловйов, льотчик-снайпер, який багато років присвятив морській авіації. Сьогодні він видав вже 5 книг. В книгах розказано о судьбах тисяч людей. Інженерів, конструкторів, льотчиків, штурманів, всіх авіаційних спеціалістів, спеціалістів частей обеспечення, які обеспечують польоти, в тому числі і космонавтів. Тому що космонавт перший – це морський льотчик Юрій Олексійович Гагарін. І о ньому теж в книгах написано. Значит, рассказано о судьбах тысяч людей, чьи имена история осветила лишь на миг или вообще забыла в своей круговерти.
З багатьма героями своїх книг Валерій Соловйов служив, літав, жив в одній каюті. Йому є що розповісти. У повітрі Валерій Васильович провів понад 2000 годин. І він є прикладом тієї самої відмінної психологічної підготовки. Адже неодноразово бував в екстремальних ситуаціях. Почти 2000 посадок зробив на авіаційні кораблі. А посадка на авіаційний корабль – самая сложная із всіх посадок. Даже на аэродром. Вот на аэродром садишься, там полоса 3000 метров, 3,5 ширин, длиной и 50-80 метров шириной. А здесь площадка 10 на 10, одиночный корабль базирования. Вот, а круг, два круга нанесены. Один круг 3 метра, второй 5. Вот в этот круг 3 метра я должен поставить передние стойки шасси и задние стойки шасси. А корабль же, он не стоит на месте, он качается, вверх-вниз ходит. Вот были такие условия. В Україні дійсно є потенціал і фахівці, які могли б розвивати космічні програми. Тож, коли це станеться, Миколаєву буде чим дивувати. Великдень – найбільше християнське свято. Цей день вважається Днем Воскресіння Ісуса. Сьогодні в усіх церквах тривало урочисті служіння. Пропонуємо подивитися привітання вірянам. Християни вірять. Оскільки смерть у людській природі переможена воскресінням Христовим, то в час, визначений Богом, воскреснуть усі померлі, починаючи від Адама. Бо як через гріх одного смерть увійшла у весь людський рід, так і через воскресіння одного, другого Адама, Ісуса Христа, воскреснуть усі померлі. Цього року вперше благодатний вогонь з Єрусалима прибув до кафедрального собору Каспарівської ікони Божої Матері до опівночі завдяки участі очільників обласної та міської влади, депутатів. Христос воскрес, давши людям спасіння, своєю жертвою врятувавши від гріхів. Він в собі поєднав Адамову природу і тепер через нього всі люди можуть спастися. В цей день усі православні, усі віруючі люди, вони радіють тому, що Христос воскрес. Це світле свято, яке для кожного означає щось своє. Я вважаю, що для мене особисто воно означає і весну на повну ходу, і воскресіння Христа, і нарешті якийсь мир може в нашій країні. До воскресіння Христового світ не знав цієї радості. Смерть чорною тінню висіла над людьми і над усіма їхніми діяннями. Воскресіння Христове утверджує в нас надію на вічне життя. Нехай же воскреслий Господь кріпить наші душевні і тілесні сили. Благословить нас на добрі діла, на подальше щасливе життя, на процвітання нашу Україну. Дарує нам мир і єдність у Святому Дусі. Будьте благословені Богом, радість ваша вічна. Володимир митрополит Миколаївський Богоявленський, Пасха Христова, 2017 рік, місто Миколаїв. Христос воскрес! Воістину Христос воскрес! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Дорогі отці, браті і сестри, іноки і інокині, ми сьогодні празднуємо праздників праздник і торжество торжеств Святої Христового Воскресіння. Поздравляю вас, уважаємі отці, з праздником Пасхи Божої Спасительної. Это тот день, когда просвещается всяческое небо и земля и преисподнее светом Христового воскресения. Желаем всем добра, мира, любви, тишины, спокойствия, чтобы Господь благословил нас радостью Пасхи Божией Спасительной, чтобы мы жили в мире своими братьями, чтобы мы были достойны звания христианского. Пусть дарит Господь нам эту радость. Поэтому поздравляю вас. Мы желаем вам духовного утешения, духовной радости и спасения о Христе воскресшем Господе нашим. И может слава во веки веков. Аминь. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе, дорогие братья и сестры!
Напередодні свята Великодня у міському палаці культури і мистецтв відкрилась виставка видатного миколаївського художника Андрія Антонюка. Символічно, що сталося це напередодні великих свят, адже його живопис насичений духовністю, любов'ю до рідної землі. У виставковій залі у єдину композицію «Небесне і земне» зібрали 53 картини, написані у різні періоди життя митця. Виставка, вона, в общем, так посвящається і 4 роки, як не стало отця, в ці дні якраз пішов. І посвящається Пасхі, посвящається житті, возрожденню і зв'язі земного, небесного, космічного, тобто, по суті, всього життєвого пути кожного людини. У картинах Андрія Антонюка відображається українське історичне минуле та сьогодення, народні традиції та звичаї, морально-етичні пошуки та переживання. На полотнах образи сповнені суто миколаївським колоритом. Настільки багато у нас таких відомих, знаменитих людей, як Андрій Антонюк. И, естественно, когда человек уходит в другой мир, он будет жив, пока мы о нем помним. И я считаю, что вообще наша и молодежь и должна приучаться к культуре. Поэтому выставка важна. Николаевцы должны знать своих людей, знаменитых людей. Они должны видеть картины, которые нарисовал Антонюк. Умовну експозицію розділили на дві частини. В одному кінці зали виставлені земні картини, які виконані у темних, холодних тонах. В іншому – небесні, легкі, світлі, з міфічними символами та мотивами. Він завжди думав о небесному, а земному. Вот. Для нього завжди було це якось сродні і космос, і земля, і путь вот этот земной, більш якийсь материальный и путь какой-то более уже действительно по квантовой физике, какой-то метафизический переход. Вот. Поэтому оно и в любой его работе, наверное, можно найти и земное, и что-то небесное, что-то космическое. На гармонійність поєднання земних та небесних мотивів звернули увагу і гості виставки. Мені дуже сподобалася ця виставка. Як я зайшла в цей зал, мене переповнювали почуття, тому що ці картини були дуже-дуже прекрасні. Мені сподобалася одна картина. Картина сама була написана таким негативною ідеєю, але вона дуже мене вразила, і вона передала ті всі почуття, які художник заклав в неї. Серед мистецтвознавців і досі існує суперечка стосовно жанрової приналежності картин Андрія Антонюка. Це спричинено тим, що його роботи поєднують в собі елементи різних художніх стилів та напрямків. Як і людська доля, що сповнена суперечливих почуттів та вражень, картини художника вражають своєю щирістю та силою. Саме тому епіграфом до виставки стали рядки з поезії Дмитра Кременя. А поки це життя гірке й чудесне, земне в небеснім, у земнім небесне. Жито жала, жито жала, зновів не в'язала. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, крапки над «і». І на сьогодні це все, що підготували журналісти інформаційної служби. Я прощаюся з вами і наприкінці хочу сказати: Христос Воскрес!